10-річна школярка Діана вперше бере участь у дворових Олімпійських іграх. Мої емоції – це, що треба дуже швидко все робити, і це як на час, хто перший. А мені такі пригоди, можна сказати, дуже подобаються. П'ятикласник Єгор Марчук у подібних іграх брав участь у дитячому військовому таборі. Каже, такі заходи йому до вподоби. Я тяню канат і емоції просто супер. Дворові Олімпійські ігри в Іванковецькому ліцеї проводять вперше, розповідає педагогиня-організаторка Олена Ящишина. Ми розмістили оголошення у групах Viber, розмістили оголошення у Фейсбуці, також ми розклеїли оголошення на зупинках та у будинках культури. Долучилося у нас біля 40 діток віком від 6 до 13 років. Вперше в нас такі ігри, ми дуже дякуємо, що дітки можуть долучитися і забути про такий важкий час, як війна. Це п'яті дворові Олімпійські ігри, які відбулись на території Хмельницької тергромади у червні, каже директор міського центру із роботи з дітьми та підлітками Олексій Янчук. Останні два роки проводимо в селах, розпочинаємо в селах Хмельницької міської територіальної громади. Цього року в нас буде охоплено 21 село, там, де є школи і спортивні майданчики. Приймають всі бажаючі, хто прийдуть. Вік в нас до 13 років обмежений, але ми не обмежуємося, тобто і старші. Але, як показує практика, учні 5-6 класів – це максимальні наші учасники, тому що їм це все цікаво. Головна мета дворових Олімпійських ігор – популяризація здорового способу життя, говорить Олексій Янчук. Дворові Олімпійські ігри включаються ті програми, які ми використовуємо під час змагань і масових заходів в місті. Тобто це можуть бути пов'язані види з легкою атлетикою, з іграми різноманітними. Тобто, наприклад, сьогодні на майданчику буде представлено там багатоскок, метання спису, флеш-слалом також використовується School Games. Ну, ми беремо все максимально для того, щоб це було цікаво дітям і з нашим інвентарем. За словами Олексія Янчука, відповідно до графіка, всього планують провести 14 дворових ігор на території Хмельницької тергромади. Валерія Ковальчук, Олександр Грішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.